Сьогодні в Ужгородській міській раді відбулося засідання протиепідемічної комісії, на якій розглядалася ситуація із захворюваністю на ГРВІ та грип у місті. Спікери зауважили, що кількість хворих зростає. За п'ятий тиждень року нами зафіксовано зростання кількості звернень захворілих в заходи охорони здоров'я. Реєстрація відбувається за первинними діагнозами гострої респіраторно-вірусної інфекції та грип. Ми фіксуємо зростання захворюваності серед дітей, а також зростання захворюваності серед цього населення. В цілому показник зріс на 55% в порівнянні з минулим тижнем. В абсолютному це 414 випадків. Відмічається поступове зростання показника госпіталізації із 65 на минулому тижні до 80 на поточному тижні. Також лабораторно у всіх медичних закладах міста лабораторно підтверджено циркуляцію вірусу грипу типу А, а також А плюс Д і окремо Б є один випадок. Освітяни відмітили, що показник відсутності дітей у школах зріс до нормативного відсотку. Ми дійсно засвідчуємо те, що збільшується кількість хворих на грип, тобто збільшується кількість відсутніх учнів по захворюваності. У нас на даний час, на сьогодні він складає понад 20%. Враховуючи аргументи членів комісії, було прийнято рішення про введення карантину в освітніх закладах, підпорядкованих місту. Щодо закладів обласного підпорядкування, то до них будуть направлені звернення про необхідність врахувати епідситуацію в місті. Ми приймаємо рішення з завтрашнього числа оголосити карантин на 2 тижні. Я думаю, що десь всередині наступного тижня ми зберемося, вивчимо ситуацію, яка є. Чи є тенденція до збільшення, чи до зупинення, чи до зменшення. Також заплановано проведення комплексу заходів, у тому числі вологи прибирання громадського транспорту із використанням засобів дезінфекції.